Преосвященний владико Андрій, шановні і дорогі члени осередку праці наукового товариства імені Шевченка, шановні і дорогі гості. Тепер в Україні триває війна, брутальна війна. Москалі хочуть нас знищити. Тисячі наших земляків погинуло. Я прошу всіх встати і вшанувати пам'ять наших братів і сестер. Ото хвилиною Вовченкою. Дуже дякую. Вітаю вас на імпрезі відновлення нашої праці. Дотепер ми були дуже активні, але в іншу сторону. Ми займалися виданням енциклопедії української діаспори. І минулого року ми видали останній 4-й том, і тепер приходимо до більш традиційної праці у середку. Наша перша імпреза відзначить життя та творчість двох наших визначних членів, які недавно відійшли від нас, а саме доктора Олександра Лузницького і професор-доктор Наталію Іщук-Позуняк. Учора ми дістали привіт та признання від голови Централі наукового товариства професор-доктор Галини Гринь, за що ми їй дуже дякуємо. До провадження свята я попрошу магістру Уляну Балух-Мазуркевич. Магістр Уляна є голова нашого імпрезового комітету. Вона також є голова громадського комітету Філадельфії і є голова комітету оборони людських прав. Недавно вона зорганізувала дві дуже успішні та ефективні маніфестації в центрі Філадельфії в обороні України. Минулого року вона дістала від президента України нагороду орден княгині Ольги. Прошу, Уляна. Прошу до молитви нашого дорогого єпископа Андрія Табія. Давайте помолимося на початку нашої зустрічі молитву «Отче наш». І в такий спосіб вшановуємо наше зібрання і також пам'ять двох світлих людей, пана Олександра Лужницького і пані Наталію Іщук. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всі разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прошу сісти. Я би хотів усіх вас привітати, усіх членів Філадельфійського наукового товариства імені Шевченка. Знаєте, пане Володимир згадав, і дійсно воно потрібно згадати подію, яку відбувається зараз в Україні, а саме війна, яку розпочала Росія зараз тепер. І коли ми говоримо про війну, ми завжди думаємо найперше про танки, зброю, літаки, солдатів, вояків і так далі. Але це є більше, ніж просто зброя. Це є більше, ніж вояки. То, направду, є протистояння і війна цивілізацій. Тому що чим більше, чим довше, на жаль, вона продовжується, тим більше розуміємо, наскільки росіяни і ми, і решта світу цивілізованого, є по дві сторони, протилежні сторони один від одного. Тому що навіть якщо ви слідкуєте дуже так і деколи можете послухати
телефонні розмови, як росіяни говорять один до одного, на якому вони рівні є. Це жахливо, тому що коли ми говоримо про чистоту мови, там більше, за перепрошенням, матюків, ніж добрих слів. І це між батьками і дітьми. Це є не для нас, це є неприпустимо, щоб дитина так розмовляла з мамою або з татом, вживаючи такі слова. Так само мама, яка заохочує дитину, щоб щось взяти з хати, тому що їм цього треба. Якщо не снікерс, не кросівки, то комп'ютер. Візьми, бо твоїй дочці треба на то, або твоїй сестрі потрібно. Інтелектуальний рівень є надзвичайно низький. Що це значить? Це не є, щоб тільки завстидати росіян, а те, що показує на то, наскільки ми більше є дійсно освічені, культурні, на щаблі вище, ніж вони. І знаєте, на то їм ніколи не збагнути нас. А ми тільки можемо подивляти, чому вони залишаються надалі на тому рівні. Такими людьми, які є неосвічені, є дуже легко керувати. І саме цим і користується Путін зараз. Тому що це є легко. І те, що відбувається зараз тепер, це є якраз свідок і брак освіти, що існує в Росії зараз тепер. А саме це є незнання історії, незнання культури, незнання мови своєї. І це повертається до нас. Є те, що тут ми, як члени наукового товариства Шевченка, які ще з 1873 року, починаючи від самих початків, яка була ціль, щоб зібрати інтелектуалів, таких як ви, науковців, зібратися і якраз не тільки досліджувати історію, культуру, мову, літературу нашу, але так само і розповсюджувати. І це стосується не тільки в Україні, це стосується зараз і тепер тут. Що підкреслює знову на то, знову ж таки, ту первинну ціль, задля якої товариство було створено з самого початку, і які ці цілі повинні бути зараз і тепер. Тобто, фактично, ми повинні вернутися назад до первинних тих ідеалів і цілей, задля якого повстало це товариство Шевченка у Львові ще в 1873 році. І ми собі можемо пригадати, які видатні люди, історики, чи то Грушевський, чи то інші на то, вони були головами цього. Це є дійсно зібрання квіту інтелектуального. Те, що, на жаль, русські, ті самі русські вибили під час репресій у 1933, 37, 38 роки і так далі, вони фактично винищили. Нарешті ми знову, після 3 поколінь, починаємо знову діставати тих інтелектуалів, вчених тепер. І це нам треба продовжувати далі, синхронно, разом з тим, що відбувається в Україні. Так що, хочемо ми чи не хочемо, ми так само є у війні. Ми просто стоїмо на правді, ми знаємо, чого ми хочемо, і ми знаємо, яка є наша задача далі вчити покоління і історії, і мови, і культури, і літератури, і всього того здобутку, що ми, як нація, вже маємо понад 1000 років. І тому я заохочую вас особисто і так само від імені церкви, щоб ви продовжували цю працю у всякий спосіб, що ви можете. Бо цього є потрібно. Направду є цього потрібно на майбутнє покоління. І я вам хочу дуже подякувати за ті всі здобутки, що ви зробили. Ми вшановуємо пам'ять сьогодні 2 видатних людей. Я не знав особисто пані Наталю Іща, але я знав трошки пана Олександра Лужницького. Він був дуже ретельний. Він направду, він мав навіть такі конспіративні теорії про різні речі також. Але це є добре. Це є допитливість історика, правдивого історика, розізнати, яка та історія дійсно є, розкрити, як воно є. Це є дуже добре. І ми повинні далі перебрати той дух допитливості, щоб розібратися, яка є дійсно та правда, щоб її передати це наступним поколінням. Я направду поклоняюся пам'яті великого історика Олександра Лужницького. Він багато чого зробив.
І, звичайно, що ми тут будемо його і пам'ятати ще на багато років. А вам щиро дякую. Слава Ісусу Христу! Дякуємо. Український гімн лунає по цілому світі. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Завануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду. Доктор Андрій Шуль і магістр Дора Веницький приготовили список членів Філадельфійського НТШ та Філадельфійського регіонального редакційного комітету ЕОД. Ті члени відійшли у вічність від 215 року. Я читаю. Доктор Олександр Лужницький, доктор Наталія Пазуняк, доктор Петро Клюк, доктор Юрій Перфецький, магістр Марта Тарнавська, доктор Олександр Білик, інженер Юрій Тарасюк, інженер Петро Гурський, магістр Юрій Левицький, професор доктор Ярослав Заліпський, інженер Методій Борецький. Прошу вшанувати пам'ять однохвилиною мовчанки. Дякую. Людина не вмирає, доки живе і її діло, і спадщина. Вітаю вас, що прийшли вшанувати доктора Олександра Лужницького і доктора Наталії Павзуняк. Обидвоє були активними діячами на полі України, її науки і культури. Кожна з цих осіб була особлива, і про них почуємо від наших доповідачів. Запрошую до слова академіка Леоніда Рудницького. Недавно ще я говорив зі своєю кузенкою, сестрою Олька Плокійного, Христиною Кульчицькою з Лужницьких, і ствердив тоді, що я, мабуть, найбільш кваліфікований говорити про нього. Не так, може, про його науковий доробок, бо я не історик, але радше про аспекти його життя, його філософію буття, принципи, переконання, погляди на різні проблеми. Роблю це твердження на підставі того факту, що я знав Олька, як ми його всі називали, вже майже від дня його народження, що був у вересні, 28 вересня 1940 року у Львові. І знав я його аж до передчасного відділу 12 березня 2021 року. На самому початку його життя, подібно як і тепер, на наше родинне місто Львів
падали бомби. І у моїй пам'яті залишився незатертий образ, як його мама, покійна моя тета Ніна і вуйко Рущу Лужницький, які жили на вулиці Бодені, прийшли до нас, щоб ночувати у нас на партері, бо вони були на другому поверсі. І це було на вулиці Бодені. І там також жив наш дідо Леонід Лужницький, який був капеланом Свято-Йосифа. Маленький Олександр лазив по підлозі, белкотав щось і старався витягнути ключ з долішньої шуфляди краденцю. Без успіху, що його дуже злостило. Він же тоді показував, що він може бути злостним типом. Відтак Лужницькі були змушені після війни. Опинилися вони в Граці, Австрія, де Олько з родиною прожив аж до 1949 року. Звідти вони емігрували до Америки. Нас, себто Олька і мене, розділила Друга світова війна, доля кинула у північну Німеччину, а після смерті мого батька і діда ми з мамою прибули до Америки 52-го року, де злучилися знову з родиною Лужницьких. В тому році розпочалося спільне родинне життя. Олько, я і його старша сестра Христина виростали разом. Довгі роки ми жили у Філадельфії, спершу на вулиці Лоренс, недалеко від катедри на Франкліні. До речі, пізніше, коли вуйко закупили хату на Каюга Авеню чи Стріт, ми перенеслися тоді, щоб допомогти їм сплачувати дім. Я був до Олька старшим братом, а Христя мені молодшою сестрою. На вулиці Лоренс тета і Ніна з вуйко Рушу поселилися в нас, не тільки нас, але й поселили ще одну молоденьку дівчинку-сирітку, Ніну Климовську, і також проживав там в їхній гостинній хаті професор гімназії Роман Лотоцький. Тета Ніна, Олька мама, була доволі строга, вимагала дисципліни від дітей. Олько і я, як дітлахи, були неслухняні бешкетники навіть, до такої міри, що раз вуйко був вимушений нас випросити з їдальні за нашу поведінку. У боротьбі зі старшою генерацією, ой Боже, щось мені не дуже добре, була до нас Христина. Вона давала нам знати кожного разу, коли тета йшла з долини, граючи на фортепіані, на якому вона вправляла кожного дня, граючи на тому фортепіані пісню «Чорні карі очі, чорні брови». І тоді цілком воно змінялася ситуація. Почуєш ту пісню, вже перші акорди, Олько клакав і молився. Я вже був тоді хайскул, почав читати Цезара, коментарі де Белло Галіко. Бідна маленька тоді, як називається, Ніна Комошка пішла тому, а
ми чекали на контроль тета. Були це гарні часи. Мама і я були доволі бідні, але життя в домі Лужницьких було надзвичайно приємне. Олько і я підростали, можніли, але нам далі було море по коліна. Олька писала до гімназії Roman Catholic High School, де він, до речі, пізніше вчив. А я знову був десь інакше, North Catholic. Олько мав вже тоді, за молоду, в тому на старість то трошки і змінилося, дуже вироблене добре почуття гумору. І потім ще він зумів кпити про своїх учителів, а потім навіть і про професорів, так що воно завжди було з ним приємно говорити і про різні речі і особи. Але дуже часто він, особливо в школі, критикував або попадав в всякі ситуації і дуже любив також хвалитися своїм батьком, що це, мовляв, бувший професор Грацу. І так воно сталося, що покликали Вуйка на Parent-Teacher Conference. Бо хотіли щось сказати про його сина. І Вуйко не був затурбований тим, бо, як казав він, як не дам я собі раду англійською мовою, а, до речі, він так дуже не знав добре тоді англійської мови. Але він сказав, то я з тими отцями, то були всі священники, я з ними поговорю латинською мовою. Я був присутній при тій конференції, і Олько також. Ми подивилися на себе, і я кажу, я би то не дуже. Але Олько, Вуйко каже, та ти знаєш, що я в Берліні того і того року з тодішнім нунцієм говорив по латині, так що я певний, що я собі ще тут дам раду. Він собі дав раду, але вони. Але Олько мав відразу розв'язку на ту ситуацію. І дуже часто я використовував таким способом. Кажу, тату, беріть вилка з собою. Ну і так було. Ми двійку з Вуйку пішли обороняти Олька від його вчителів. Того вечора Вуйко і я зустрілися в Roman Catholic High School з 3 вчителями, священниками. Конференція була вдала. Всі вони познали Олька за дуже здібного учня, але який дуже любить багато дискутувати. Так що є певні проблеми з дисципліною. Все відбулося дуже файно. Прощаючись на порозі, Вуйко таки не витримав і сказав, «Ладейте Єсус Христос». Священники подивилися на нього і обидва сказали, «Thank you very much, doctor». Вуйко був страшно розчарований рівнем американської науки, але все ж таки він то все мені нагадував. Олько мав дуже добре розвинений дотик, любов гумору, і коли в українському домі на Франкліні одна пані, співачка, не могла закінчити свій виступ, співаючи «Алелуя, алелуя, алелуя». А Вуйко, не Вуйко, а Олько, я і ще інші наші хлопці нашої генерації стояли при виході в залі. Олько так сото в очі, але так, що всі чули, сказав, а слова до того,
тої пісні написав мій тато. Ну, така була реакція. Він мав досить цікаву польку, на його тато, кар'єру в тому наукову в школі. Він закінчив Пенсильванський університет з магістром, згодом зробив докторат на УУ. А цікавим явищем є, що після градуації його в Ласал, де він був, він також ще і під час того часу ходив на курси до St. Joseph's College, Temple University, Drexel Institute of Technology, ну і згаданий вже Ласал та University of Pennsylvania. Це, шановні пані і панове, на мою думку, яскраво свідчить, що його завжди щось цікаво, слухати нового. Завжди щось таке сильне інтелектуальне зацікавлення, в академічному житті, як і в щоденному житті. Як науковець Олег залишив по собі поважне число публікацій, повно з тематики історії українців США, такі як Ukrainians in Pennsylvania 76 року, українці в Честері, українці Пертамбой. І що, мабуть, важливіше, це його співавторство у Guide to Ukrainian American Newspapers in Microform. Було, здається, дві. Я ті книжки дещо маю. Ти там повинен стояти і показувати, і вимахувати, але нічого. Може, то пізніше зробимо. Друкувався він також у НТШ у Львові, мав там одну поважну статтю, ну і в Ukrainian Quarterly, де є його статті про церкву тут, ховано про поета Гортинського. Та, мабуть, найбільшим осягом є його праця над редакцією енциклопедії української діаспори. Також я приніс, але ярко сконфіскував. Понад чверть століття він разом із групою, до якої належала молоденька пані, тоді і іншими колегами, які вже відійшли на то, працював над виданням ЕОД, енциклопедії української діаспори. На жаль, він не дожив до видання останнього тому, в якому він вложив багато енергії. Також другим таким великим фактором в його житті і великим осягом це була його праця у вихованні молоді в рідній школі. Зробив він своєю працею колосальний внесок для молоді в Америці, як учитель, як інспектор і як адміністратор. Олександр Лужницький, шановні пані і панове, залишиться в моїй пам'яті як чесна, щедра, глибоко релігійна людина, людина сильної волі, часом навіть засильний, був дуже впертий, і людина твердого, вузлуватого характеру. Любив він жартувати, любив випити, але під час Великого посту, наприклад, він ні чарочки, ні крапки горілки не пив. І це показує його силу волі, якою тримався, як і його релігійність. Як ми були разом, то були такі два фактори, дві поїздки, що я з ним перебув, де я його більше, глибше пізнав. Одна поїздка по Америці 1964 року, то перед тим, коли я на ганімун їхав зі своєю жінкою,
так що я з ним мав перший ганимун. А друга, то коли ми нарешті його намовили їхати в Україну, де він був у Львові і Івано-Франківську. Він колишній голова НТШ Кульчицький, не Кульчицький, а Олег Купчинський, дуже його там сердечно вітав і сказав такі досить розумні слова про нього, що він є такий трошки, як він то, я маю записано, відмінний від інших. Я особисто називав його дуже часто Гуфі. Він ніколи не противився. Називав його диваком, а дуже часто забувався і називав його Нікі, моїм сином, ім'ям мого сина. То було таке моє відношення до нього дуже часто. Так що Олько для мене був трохи такий син, ще другий, що робив Ніка трохи заздрісти. Але Олько ніколи на мене не гнівався. І він завжди показував мені вияв його любові до мене. Ці всі епітети, які я тут згадав, були заслужені. Він був правдивим унікатом, оригіналом і слові і ділі у різних ситуаціях, межових, критичних, повсякденних, нормально виявлялися його ці надзвичайні прикмети. Я пригадую, що колись він, я думав навіть тоді написати про нього до Reader's Digest. Там була така колонка, яка тягнулася про надзвичайних людей, які я знав. Ніхто цього не зробив. Він був коли дуже багато епізод, які можна оповісти тут, і була би чудесна стаття. Ще маленьким хлопчиком, я дам таке кілька прикладів, що я пригадав собі з нашої зустрічі життя. Ще маленьким хлопчиком у Грацу, де він в мене був, але він мені оповідав, він кілька тижнів не йшов до школи. Очевидно, австрійська розвідка до батьків вдалася. Вони нічого не знали. Питалися його, чому він не переходить там. Так казали, бо я то вже мав минулого семестру, і я не хотів бути, бо мені було нудно. Так що, з другого боку, він був також надзвичайно непосидющий. Я знаю, що він по Америці любив їхати. І то одна наша така поїздка була для мене надзвичайно цікава, бо я його тоді вповні пізнав, це була поїздка по Америці. Та його вдача, така вузловата натура, виявилося вже з самого початку, як ми бачили. Але що мені ще лишається в пам'яті моїй дружині, напевно, то і шлюб його з мушкою. Мушка, де ти є. Я не знаю, чи ти собі то пригадуєш, але ти повинна то пригадувати, то твій шлюб. Було то в тому поселищі Черча, в Нью-Джерсі. П'ятниця, жахливий дощ. Маленькі каплиці. Сніг, дощ, яка різниця, мокро і непривітно.
І в маленькій каплиці епископ і тих двоє молодят, і ще двоє батьки брали там шлюб. А ми, шановні гості, сиділи в автах, клацали зубами і світили світло час від часу, щоб бачили і грілку, і пускали, щоб зазоритися. То був, на мою думку, рекорд. То був перший такий drive-in wedding в Україні став. Ніколи того не забуду. Як згадано, Олько був дуже побожний і мав велике зацікавлення в церкві і в уряді. І один із ненарушимих принципів, якого він тримався, то було не приходити, не брати участь в жодній тризні, в жодних помилках. І скільки разів я його намовляв йти на помилки, і нарешті загрозив йому, що коли я помру, а я очевидно все думав, що я буду перший. Мені аж дивно, що так воно сталося, що він був. Коли я помру, то я в своєму завіті лишу, що він мусить бути. А він сказав, я на мого тата напив, і на тебе не запіду. Буду бойкотувати. На всяких конференціях, на дискусіях Олько дуже часто ставив різні дикі гіпотези. Любив він критикувати колег-істориків, що його не робило дуже популярним, очевидно. Але інколи його виступи не були такі дуже чіткі і не були вповні зрозумілі людям. Я дам такий один ще приклад, що одного разу він написав, коли був зі мною в Україні, і знав там багато людей, між ними одного філософа. Ну і коли ми повернулися назад, Олько до того філософа написав досить довгий лист, і це був лист з запитанням пояснення однієї філософської проблеми. Ну, і всі Олько чекає на відповідь, та проблема йому була важна. Відповідь не прийшла жодна. Він до мене, той мене ігнорує. Каже, я подзвоню. Побачимо, чому він, може, не дістав лише що. Позвонив я до того, не буду казати, хто, він з Львівського університету. І каже йому, слухай, ти не відповів Вужницькому на то. Каже, так, бо я не зрозумів чіпито, що він хоче від мене. І так воно було часом, що не було йому легко точно сказати. І дуже часто бувало непорозуміння. Але він, Олько, був надзвичайно чесний. І мені тяжко про нього говорити. Мене дивує, що мені це ще так вдалося, так? Бо я був одинак, не мав ні брата, ні сестри. Олько мені був маленьким братом, Христя маленькою сестрою. Олькові я дуже вдячний за це, а Христі стараюся тепер ще під час нашого життя відплатитися. Дуже дякую за вашу увагу. Всечесніше владико, високодостойна пані присвітник, блаженні правовірні пращурі на небі та землі, вельми шановні предки, достойні члени релігійних і нерелігійних товариств, представники різних наукових і наукових товариств, високоповажні запрошені і незапрошені гості. Мені попросили сказати кілька слів про мого дорогого вуйка Олька Лужницького, але я бачу, що між присутніми на салі є кілька шановних гостей,
для яких українська мова є більшою проблемою, ніж для мене, то я перейду на англійську. Це би страшно роздратувало Олька, which I like doing to him from time to time. My name is Nicholas Rudnitsky, and I was asked to speak for a few brief moments about my dearly departed uncle, Alexander Luzhnitsky. Talking about Voiko Oiko is tough for me for one particular reason. I think my other uncles will forgive me if I said publicly that which was self-evident to all who knew us, that Oiko was my favorite uncle. As much as I love the others, and summing up Voiko Bogdan, the time he yelled at his son and at the clerk in Kyiv, "Лише говорити по-українськи, God damn it!" tells you how great the competition was for the rank. But Oiko was the only one that I eventually grew comfortable with to call at times just by his first name. Something someone of my generation and upbringing does not do easily. As children, we were very much taught that there's no time limit on the respect one shows one's elders. Pan and Pani Doctor, Pani Ivan, or Pan Ivan, Pani Halia. No matter how old you got, it would still be Pan Doctor, Pani Ivan, Pani Halia. But with Oiko it was different. He would always refer to his sister and his cousin, who we regarded and was regarded in kind as a brother, as the old people. Ті старі люди. That is to say, he was not a member of ті старі люди. He was not an old person. Accepting that made it easier to speak your mind to him without fear of condemnation or judgment. Don't get me wrong, if you said something stupid, he would tell you you said something stupid. But he would stress the fact that you said something stupid, not that you were stupid. And in his generation, that was a rarity. Less than a week ago, a few of us gathered at Voiko and Teta's house to toast its passing to new ownership. I and my cousins and Duhovny Brat Mishu got together with Teta and Ita and others just to hang out a little one last time in those rooms that seldom knew heat from a radiator or air conditioning from a window. In fact, when we saw an air conditioner in the window that day with the frame insulated with loose newspapers, packing phone and so forth, we were surprised. Mikey and I just assumed you put it there for a resale value. Because Voiko's system of handling uncomfortable weather was to relocate for the duration to fairer climate. In any event, Ita at one point asked me how I'm doing, and I told her quite honestly that I was a little scared. She asked why, and I say this now because, as I knew I would be, I'm a little scared now. Not because of the august gathering I see before me. Please know that you were all a very impressive group of accomplished professionals, patriots, and paragons of Ukrainian virtue and honor. Pillars of our community and respected, if not revered, individuals whose judgment is valued as well as feared. You are precisely the kind of crowd that Oiko would say his piece to and leave without saying goodbye. I love that trick of his. How he got Teta Mushka to disappear with him was always really impressive. Sometimes she would ruin it by actually saying goodbye to some of us, and that would irritate Oiko. But more times than not, he pulled it off, and I respected him for it. Now, the fear I feel is that his passing, his death, will finally sink in. You see, it's been over a year now, and I still feel his presence. In my heart, he is not gone. It helps that at work, where I spend too much time, I have countless boxes and filing cabinets that emanate his spirit. Well, that's a lie. They're not countless. There are 427 boxes and 28 cabinets of assorted shapes and sizes. If you don't believe me, ask Pan Yurko. See, Pan Yurko. But Danelu, he's been kind enough to help with the first pass over this monumental mound of assorted trash and treasures. Every time my cousin Andrei, Voiko Oiko's son, would give testament to his father's life, he would mention how the material world was not important to him. My head would always shake, and I would mumble that for such an immaterial man, he certainly left a lot of materiale behind. Please keep in mind, I am most grateful for all the materiale because when I walk into my old office where his filing cabinets are housed, I am enveloped in a feel of archives and the scent of sundry collections, as well as a microfiche machine that archaeologists will now erroneously misstate as having a place in the 21st century. And I feel his spirit. Almost as if I turned around, I would see him bringing in 5 more boxes into the room. I must admit, it was always embarrassing how when we hit our 40s and 50s, started complaining about our backs and our knees and kriji, with legitimate certificates from physicians to prove it wasn't just laziness, he would still be hauling like a machine up and down stairs with boxes, parchment, sissy-fussy, and boulders and whatnot. He would shame us by simply saying, "You guys take a break and keep working."
It was very frustrating, and how could we go on, how could we not go back to work with that kind of example before us? In any event, I am scared that if I really do what was asked of me, a memorial, a testament, then I would finally have to face the fact that he's gone. So I decided last night that I will disappoint all those who expect that of me. I will not recount the time Wojko and I did a road trip to Minnesota and back in under 48 hours. The final stretch starting from those massive doors carved in the side of a mountain near Bohemian Flats Park belonging to the Minnesota Archives that appeared to me to have been designed for dinosaurs, or especially scholarly giants, right on the banks of the Mississippi, back to Philly all in one 18-hour run. I will not share how my ride with Big Al, that was his secret CB handle, was a tour de force of side roads, some of which knew neither asphalt nor concrete. Also, we could not have to stop at the countless hidden way stations he had long ago identified because we knew we were overloaded and had to pay a strafe. Nor will I say how, for all his legendary drinking ability, he would not touch a drop of alcohol for 46 days out of the year. That's right, 46 days of Lent, because we Ukrainian Catholics are better than Roman Catholics. Let me tell you, no one, and I mean no one, appreciated the resurrection of our Lord with greater delight and sincere joy. Spiritually, he was one of the most religious souls I have been ever privileged to know. Ecclesiastically, he was one of the most suspicious lay people on earth. It was a magnificent combination that somehow was not contradictory, but rather complementary. I will not testify to my own first-hand account to the time on the road when, after putting away a bottle or two of what he called the good stuff, I would say my evening prayers and look over and saw he was not done. So I said mine again, and again, and again. And after finishing the 5th time, I got up and said, "You win," and went to bed. I don't know if that shortened his routine, but he did laugh, and he ended shortly after only saying it's not a competition before turning off the light. And he was right. With him, there was never any competition because he would always win. I'm not going to tell you any of that. I would just say that I'm going to enjoy for as long as I can the illusion of the possibility that he will walk through a door anytime, and I will drink with him 3 shots without the need of any petitions, discussions, or questions. My prayers are not as long as his were that night, but I will admit they are a bit longer now because they include him by name. But in the way that he inspired me the last time I saw him, which was essentially just another regular "Цом и побачимся." Вечная память. Дякую. Since we're on a reminiscent tour, I might as well give my little brief reminiscence of Wojko Luzhnitsky. He approached me in 2015 when he was putting out Ukrainians in Greater Philadelphia to help him with that. And once the book was published, then he wanted to have it exhibited and to have a book showing at the embassy in Washington, D.C., and a book presentation also at the consulate in New York, which my Ukrainian Human Rights Committee organized, and it was a lovely event. But after that, he said to me, "Ulana, ти мусиш прийти на засідання ЕУД." Then he said to me that he wanted me to join the Encyclopedia of Ukrainian Diaspora Committee to work on it. And I said, "Well, I'm not really from Philadelphia and I don't know your diaspora that well. I'm from Chicago." And he said, "Oh no, but you can help us and you can always look things up in the internet." And I said, "But I'm very busy because I was running a business and I do a lot of things and I don't have time for this." And he said, "Please just come to 1 or 2 meetings, that's all. You don't have to come all the time." Well, he co-opted me. He really did. So every Wednesday at 2 o'clock, there was a meeting. Before that, he would call me to remind me, "Уляна, не забудь, завтра є засідання. І це є дуже важне. And I need you specifically because we're going to vote on something and I need your vote." I don't even know what we were going to vote on. But it was a pleasure working with him, and he was really a unique individual, and being in this group of the Encyclopedia of Ukrainian Diaspora, the redakcyjna kolegia, the editorial
board was quite interesting because I learned a lot about the diaspora here in Philadelphia. And I said that to him, you know, Olko, thank you, because every Wednesday when I go down there, it's like a history lesson, and it's really quite enjoyable. Okay. Now, переходимо до відзначення пані доктор Наталії Повзуняк. Про життя і творчість пані доктор Повзуняк написала доктор Лариса Онушкевич, котра була студенткою пані доктор. Доктор Лариса є науковцем модерної української літератури. Через здоров'я не могла прибути особисто, щоб взяти тут участь. Натомість Дора Винницька, секретар НТШ і племінниця доктор Повзуняк відчитає цю доповідь. Як ми всі знаємо, що Дори Винницької мама – це є пані Марія Варварів, і вона була сестра пані Наталії. І так само a very accomplished individual, пані Марія Варварів. Тепер пані Дора, прошу. Наталія Іщук-Повзуняк народилася 24 лютого 1922 року, 100 років тому. Так що це справляємо її століття. Вау. Так, далі я прочитаю доповідь доктор Лариси Зелеської-Онушкевич. Звичайно, так буває, що якась відома постать є знана за її працю в одній галузі чи за одне велике діло. Коли говорити про Наталію Іщук-Повзуняк, то тут зазублюються 3 поля, яким вона присвячувала свій час. Як педагог і професор-викладач, як дослідник і науковець, та як громадський та політичний активіст. Як дуже часто такі постаті появляються не тільки завдяки особистому вибору, але і частинно завдяки родинному вихованню і прикладу. Наталія Іщук народилася в Києві у родині Романа Іщука і Надії Шульгиної. Потім вони переїхали у місто Рівне, де Наталія ходила до гімназії і там її закінчила. Під час війни вона почала студії філології у Львівському університеті. Воєнні події змусили родину емігрувати, і після війни вона продовжувала студії в УВУ, в Українському вільному університеті у Мюнхені. Там вона мала таких професорів, як Леонід Білецький, Юрій Шевельов, Ярослав Рудницький та Пантелеймон Ковалів. Після переїзду до Америки 1949 року вона одружилася з Романом Повзуняком і продовжувала студії у Пенсильванійському університеті, де вона осягнула диплом магістра, а потім і доктора наук у 1956 році зі славістики. І незабаром ще й мала 2 синів – Юрія і Богдана. Її дисертація була на тему «The vocative case in the Ukrainian language». Ця тема була зразком її мовних зацікавлень і знання історії української мови. Пізніше вона видала збірку своїх праць саме на тему історії української мови і літератури, вибрані студії. І ми сьогодні маємо цю книжку з нами. Пані Наталія викладала українську мову і літературу у Менор коледжі і Пенсильванійському університеті та Маккварі університеті в Австралії від 84 до 87 року. Тут треба згадати, що пані Наталія і її сестра Марія виростали в домі, в якому свідомо вивчали знання чужих мов, зокрема французької і німецької. Це допомогло пані Наталії вільно володіти тими мовами
і краще розуміти мовні закони, коли вона студіювала їх в університеті. Тому саме вона вважалася дуже добрим лінгвістом, як її колишня студентка, пише пані Онишкевич. Я пригадую, як студенти інших професорів просили професор Пазуняк пояснювати різні відношення мов, які вони вивчали. Та навіть колеги, професори російської, польської, церковнослов'янської мов приходили до неї з проханням вияснити різні складні мовні питання. На викладах української літератури студенти відчували, що професор Пазуняк мала ще й спеціальне замилування ранньою українською літературою, як і літературою доби бароко і шестидесятниками. Для неї завжди дуже близько була творчість Лесі Українки, її філософічні ідеї. Вона часто писала про поетку і 71-го року була редактором і промотором окремого видання Леся Українка Ukraine's Greatest Poetess, 1971. До цього збірника вона включила кілька до того часу невідомих листів Лесі Українки, яких знайшла в архіві Фелікса Волховського в бібліотеці Стемфордського університету. Пізніше вона зібрала і зредагувала збірник під назвою Леся Українка 1871 до 1971 року і в перекладі на 7 мов. І після того написала книжку Леся Українка «Ідея свободи України у спектрі світової цивілізації». І цю книжку ми також сьогодні маємо на продаж тут. Крім інтелектуальної і професійної оцінки творів Лесі Українки, пані Наталію пов'язували з постаттю поетки і інші нитки. Вона не раз розповідала, що коли її бабуня Любов Шульгина ходила по місту Києву з дітьми, люди зупиняли її російською мовою. Така велика дама, а говорить до дітей по-українськи. Тоді у Києві не було багато таких родин, крім Косичів, Шовінів, Старицьких, Лисенків, Антоновичів і Дорошенків, які всі з собою близько дружили. Ця дружба продовжувалася і на еміграції в родині батьків Наталії і Марії Іщук, яку часто відвідувала сестра Лесі Українки Ізидора Косач-Борисова. Крім таких зв'язків і традицій, пані Наталя часто займалася різними видавничими справами про Лесю Українку і віддавала на це не тільки свій час, але і свій скромний заробіток, бо це було також родинною традицією. Зі сторони матері пані Наталії були давні українські роди Полубудків і Скоропадських, а прапратітка Єлисавета Милорадович дала велику суму грошей на початок існування НТШ в Україні в 1873 році. Дід Наталії Іщук, Яків Шульгин, коли дістав спадок, маєток віддав на видання творів Михайла Драгоманова у Швейцарії, а сам вирішив скромно жити. Серед дітей Якова Шульгина син Володимир згинув у бою під Крутами, а син Олександр був істориком і дипломатом і став першим міністром закордонних справ УН-Ради. Рід батька пані Наталії, Романа Іщука, видатного науковця з географії, також відзначався патріотизмом і відданістю українській громадській справі. Під час німецької окупації він кількакратно переховував багато євреїв у своїм домі і так свідомо ризикував не тільки своїм життям, але і родини. Коли я розповіла про це директорам Центру Голокосту і геноциду при Rider University в Трентоні, Нью-Джерсі, вони вирішили відзначити пам'ять Рауля Валенберга і Романа Іщука разом на спеціальній церемонії,
6 жовтня 1991 року. Там про нього говорили обидві дочки Наталія Пазуняк і Марія Варварів. Як і її батько, пані Наталія мала дуже глибоке відчуття християнських принципів, і про це знали її знайомі. Пригадую такий інцидент, коли під час дуже сильного морозу члени Української харитативної служби ходили вулицями Філадельфії і одного вечора дуже пізно застукали в двері. Вони знайшли відомого українця, що став жити на вулиці, і знайомі знали, що пані Наталя мала місце у своїм домі, а крім того, знали її вдачу і що вона не відмовить його прийняти. І так сталося. Наталя Іщук-Пазуняк проявляла ще одну родинну прикмету – жертвенність своїм часом на різні громадські проєкти. Вона була активісткою українських жіночих організацій на протязі 60 років. Членка Союзу Українок Америки понад 60 літ та членкою редакційної колегії їхнього журналу «Наше життя» 30 літ, заступницею голови Українського Золотого Хреста 20 літ. У Сфужок вона була заступницею голови, потім секретарем, а потім почесною членкою. Крім того, вона ще замолоду була заангажована в українському підпіллі. Від 1990 року її призначили державним секретарем уряду УНР і директором бюро Державного центру УНР «Екзилі». Очевидно, професор Іщук-Пазуняк була довголітнім дійсним членом НТШ, членом УВАН та членом управи українських американських професорів та інших. Ця різнородна праця професора Пазуняк є прикладом не тільки її особистого відчуття громадської відповідальності, але і зразком її генерації, яка не раз ставила громадське понад особистим, навіть понад своїми професійними амбіціями та потребами. Ця праця Наталії Пазуняк є також продовженням її родинної традиції і відданості франківського стилю. За словами Івана Франка, «Кожний думай, що на тобі мільйонів стан стоїть, що за долю мільйонів мусиш дати ти одвіт». Наталія Іщук-Пазуняк його дала. Хочу ще додати, що моя тета була дуже доброю знайомою з доктором Рудницьким і з доктором Лужницьким, і завжди про них згадувала і про їх дотепні розмови. Вона любила дотип, дуже любила дотип, і особливо їй подобався їхній дотип. Також вона була дуже доброю знайомою з доктором Петром Клюком, йому би також цього року було би 100 років. Вони були однолітки. Вони обоє були мовознавці, літературознавці, доктор Клюк спеціально з іспанської літератури. І він мав дуже великий колозір, дуже велике знання і багато зацікавлень. І вони кожного дня, за останні кілька років, кожного дня разом говорили, мали розмови на різні теми. І вони один одного підтримували на дусі. Вічна йому пам'ять. Я також хотіла ще сказати про нашу співачку пані Ліду Бичкову. Тому що пані Бичкова була дуже доброю знайомою моєї тети і була тісно пов'язана з виданням її книжок, яких ми маємо тут сьогодні на столі на продаж. Одна про Лесю Українку, а друга вибрані студії. А це було за великою ініціативою і підтримкою моєї мами Марії Іщук-Варварів. Пані Бичкова зробила дуже велику працю і допомогла знайти, посортувати матеріали для книжок. Потім ці книжки видалися в Україні,
а потім вона ще привезла багато з них з України. Так що родина дуже їй вдячна за це, і ми дуже раді, що вона сьогодні з нами може бути. Доктор Наталія Пазуняк із Свужо. Як моя генерація у 80-ті роки почала працювати у Свужо, нам здавалося, що декотрі провідні жінки є просто синонімом із Свужо. До тої групи належала доктор Наталія Пазуняк, учасниця життя і росту Федерації від першого дня її існування. І хоч вона була і мама, і дружина, і науковець, і викладала на університеті, ми бачили Наталію Пазуняк як невід'ємну частину Свужо, як свужівку. Була також активна у своїй жіночій організації в Українському Золотому Хресті як заступниця голови. У Свужо мала багато різних функцій. В 1957 році була членом номінаційної комісії до Конгресу Свужо, делегаткою на Конгресі Міжнародної жіночої ради International Council of Women в Монреалі. Як СССР випустили спутника, написала до англомовної українки в світі «At what price?» коштом зубожіння та визиском і так бідного населення. В 1958 році була обрана секретаркою Свужо. Як Елеонора Рузвельт повернулася з СССР, під впливом баченого спеціально-показового Союз Українок Америки попросив з нею зустріч для вияснення дійсності різних аспектів життя в СССР. Наталка Пазуняк представила стан переслідуваних наших церков Української автокефальної православної церкви і Української католицької церкви в Україні. На другому конгресі Свужо в Нью-Йорку її обрано секретаркою на наступну каденцію. Маруся Бек уфондувала при Свужо літературні нагороди. На її бажання створено комітет літературних нагород. Членами стали редакторки жіночих журналів і Наталка Пазуняк. В 1980-му Організація Об'єднаних Націй проголосила жіночу декаду миру і поступу і скликала конференцію в Копенгагені. Свужо взяло участь і, крім інших акцій, приготовило дводенну голодівку як вияв солідарності з українськими жінками-політв'язнями. Поміж голодуючими була Наталія Пазуняк і Ніна Стропката-Караванська. З 1983 року очолює комісію підсовєтських студій, видає брошури про дисидентів, рух спротиву та життя в Україні. Під патронатом СКВУ і Свужо створюється комітет для відзначення 100-річчя Лесі Українки. Вона стає секретарем. На світовій сесії українського жіноцтва з нагоду Конгресу СКВУ має доповідь видання творів Лесі Українки. В 1970 році твориться комітет увічнення пам'яті Анни Ярославної. Вона його членом. Помагає у збірці грошей на видання перекладу книжки про Анну Ярославну автором отцем Роже Альо, член коледжу Святого Вінкентія, уфундованого Анною Ярославною. Довгі роки була членом редакційної колегії Свужівського журналу «Українка у світі», членом редакційної колегії журналу Союзу Українок «Наше життя», до котрих дописувала цікаві статті. Вона була часто делегатом Свужо на різних конгресах та міжнародних конференціях, в яких брала активну участь. І тільки один раз за довгі роки її праці у Свужо Наталія Пазуняк і екзекутива мали розбіжності в позиції. Це були перші роки незалежності України. В Україні відновив діяльність Союзу Українок України і вніс прохання належати до Свужо. Наталя Пазуняк, очолюючи довгі роки комісію підсовєтських студій, була близько обзнайомлена з життям СССР. Вона дуже хотіла, щоб Свужо прийняло Союз Українок України до себе, щоб українка пізнала заграничне життя і нашу працю, подихала свіжим повітрям волі. Екзекутива розуміла її пристрасну любов до України, але не погоджувалася. Екзекутива вважала, що Союз Українок України
повинен відновити Національну раду жінок України і вступити до Інтернаціональної ради жінок, куди належав в часі першої незалежності минулого століття і членство, яке стратив, як Україна стратила незалежність. Вступивши до Міжнародної ради жінок, вони стануть повноправними членами міжнародної громади, котре сталося у 2000 році. Праця Наталії Пазуняк була частиною успіху СВУЖО. Вона залишила у СВУЖО незатерті сліди своєї довголітної позитивної праці. Вона була свужівка з великої букви. Дякую. Доктор Лужницький, доктор Пазуняк і наші батьки жили кличем «Україна понад усе». Цей скарб передали нам. Поет Володимир Сошура закликає нас: любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. В годині щасливій і в радості мить любіть у годині негоди. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине до неба. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. I am very happy to introduce a very special guest. He wasn't on the program because this was a last-minute notice that we got from Andriy Luzhnitsky, who is the son of Olko Luzhnitsky, and he came here from Switzerland to finalize the packing of various boxes and crates of books. And I'm very, very happy to introduce a special dear person, a treasure to the Ukrainian community, Dr. Jonathan Perry, president of Manor College, and he will share with us an exciting program that Manor will be undertaking. What that really means is that you have the Italian English-speaking guy next. You should see it, Manor. In the boardroom, there's 8 sisters in a row, the pictures on the wall, and then me. I did wear the graduation gown though, so I just needed the habit. Thank you for inviting me. Shortly after Dr. Luzhnicky's passing, his son Andriy and his nephew Bohdan, I saw Bohdan in here a minute ago, they approached me with a proposition. They were lamenting the potential loss of unique archives and the holdings of a generation of Ukrainian Americans that helped build this community into what it is today. The passing of their father and uncle, as well as others of his generation, is potentially devastating to the diaspora community. I say potentially because the work of this generation and the materials they gathered are not adequately finding new homes in the wake of their sunset years. Due to a variety of reasons, from not knowing where to place these collections to the physical limitations of those who inherit them, the holdings of this seminal generation are being lost. Andriy, with Bohdan, agreed with us that this is unacceptable. The gravity of the need for a new and perhaps additional repository in our world has only grown since Russia's war and war crimes on Ukraine and Ukrainians, particularly as there are reports that areas seized by Russia are suffering attacks not only on people and places and history and culture,
but on the history books and archives themselves, attempting to subjugate forever what the Lord knows to be true. It cannot happen. Here in America, as Dr. Martin Luther King said to us in the 1960s, truth crushed to earth will rise again. We who sit here today have a chance at the living resurrection of God's truth. As president of the only American college with Ukrainian Catholic roots, I concluded that this effort was worthy of Manor's attention. After gathering an ad hoc cabinet committee, we were able to put together a mission statement. It reads as follows. The goal of the Manor College Ukrainian Heritage Resilience Project is to acquire and digitize materials of significant historic and cultural value for global access to preserve, enrich, and inspire future generations. So then in early fall 2021, Andrei brought over those more than 400 boxes that Nick mentioned and 20-some filing cabinets of his father's archives and collection. And our dean, Nick, of Academic Services, having no budget and not the right skill set to even temporarily take on this task himself, reached out and found a gem in Yuri George Danilou. I think I saw George in the back there. Oh, thank you, George. Dr. Leshnicki and George had a collaborative relationship and both shared an interest in the Ukrainian American diaspora, so it really was a match well made. Since that time, with Manor's head librarian, Richard Jutzkowitz's help, a plan was put into place and implemented. Of those original 400 boxes, all but 150 have been sorted and grouped. I've authorized that another 100 or so, mostly bound newspaper collections and such, once properly indexed and documented, to be stored off-site for further protection and consideration. This preliminary sweep was crucial because it convinced us that what we had from Dr. Leshnicki was very much worth saving. The next step was to secure the services of an expert to serve as the conductor of this project and acquire the hardware in the form of a high-performing scanner system. For both of those, funding is required. I'm pleased to announce that recently I had a wonderful conversation with Andrei, and the first installment of that seed money that he and Bohdan mentioned at the outset of our discussion is now forthcoming. With generous donations such as these, we can soon begin the last phase of our first steps. Soon, if we're able to build up enough financial support, we can embark on the next phase where we begin organizing this digital archive into a searchable database and decide the location of the physical originals. With the recent horrific events in Ukraine, the early thought of finding homes for the original treasures quite reasonably needs to be redirected. This is precisely why we are doing this project, as the news each day shows us how painfully transitory our treasures can be. The materials gathered in a lifetime of work towards a unifying goal needs to be bulwarked and armored to withstand everything from the bombing by Moscow, to, well, you know, I'm just saying, sometimes Freudian slips work, to the inevitable decay of time. Through digital preservation, we are ensuring that the future never forgets us, nor those who came before us, and that history is graced to be transparently truthful for future generations.
Andre asked me to ask you to help share the word about this project, Project Resilience, so that others can help us to protect and preserve the truth of history forevermore. On a personal level, I also want it to be known that I was and I remain inspired by Dr. Lishnicki. He was a member of Manor College's Ukrainian Community Committee, of its Board of Trustees. He was always polite and kind and insightful. I miss him, as I know that you do. So thank you, and may Dr. Lishnicki's life and memory be eternal. I think that that is a magnificent program, and I think that it could be one of the projects that the Shevchenko Scientific Society should think about. And this will be the first time that anything of that magnitude will be taking place anywhere in the United States with the digitalized of our Ukrainian archives and the work of the diaspora. It's magnificent. Thank you, Dr. Perry. Thank you. Наша мистецька частина, і Філадельфія має надзвичайний скарб, наша піаністка Ірена Пелик-Сварич, котра виконає твори Барвінського, Гершвин і Фроменка. Просимо до фортепіано.
наша достойна, це є солістка Київської опери Ліда Бичкова. Прошу привітати нашу солістку Ліду Бичкову. Ми взяли першу пісню дуже мало, тому що тільки пані Наталія, пані доктор Позуняк, ну я кажу пані Наталя, близька моя знайома, народилася в Києві. І тому хочеться гімн Києву, це називається гімн Києву. Раніше це була просто пісня, знаєте, на слова Луценка, Києве мій, гарна пісня. Але пізніше цю пісню зробили гімном. І я хоча б один куплет, але мені б дуже хотілося заспівати. І без перерви дуже прошу, бо ми обмежені в часі, як мені сказали неодноразово. Друга пісня буде та улюблена пісня, що пані Наталочка дуже любила, і її любила її мама, пані Надія. Прекрасна пісня народна. І пару куплетів з нею ми обов'язково вам покажемо. Називається «Наче я в лузі не калина була». Вона піде одразу після першого романсу. І далі ми обрали таку пісню, яка називається «Калина в житті». Ця пісня має зміст дуже подібний до життя пані Наталії. Тут є такі слова: «А серце вам, люди, вона віддала». Грає море зелене, тихий день догора, дорогі ви для мене, стали схили Дніпра, де колишуться віки закоханих мрій. Як тебе не любити, Києві мій? Вечорів оксамити, мов щастя привіт. Як тебе не любити, Києві мій? І в почечки були осали. Така доля моя, гірка доля моя. Чия батька не дитина була, чия мати не кохана була. Взяли ж мене
Дякую, Уляна, за професійне ведення свята. Дякую прелегентам за цінні слова. Дякую піаністці і солістці за одушевлене виконання. Дякую програмовому комітеті за організування того свята. Дякую професору екіпі за те, що виголосив прощальні слова покійному доктору Лужницькому на поминках після його похорону. Дякую всім присутнім за участь.